Він, мама, я так раділа, так тоді ридала, від щастя сльози проливала. Ніякі мирні договори не підтримуються, як стріляли, так і стріляють. Як стріляють зрадів, так і продовжують стріляти, як помирають хлопці, так і помирають. Того, хочу сказати, що в першу чергу подякувати вам за цей концерт, за вашу допомогу, подякувати всім людям, які сьогодні прийшли, допомогти нашому підрозділу, котрий на війні вже з літа дотепер. На жаль, дуже багато хлопців вже померло, і Закарпаття десь на 8-му місці. За померлими, і бачачи, що у нас найменший регіон по всій Україні, це дуже високий показник. Хочу сказати, що ті всі люди померли за новітню Україну і за вас.